Це не моя робота, це скоріш хобі. Я взагалі бізнесмен. Нашу кухню зруйнували в Харкові, але наші люди божевільні. У нас поранило 4 жінок, але на наступний день вони вже готували. І я такий, ви що, божевільні? Вони чудові божевільні люди. Я людина миру, людина, що годує. Але, знову ж таки, країна, яка захищається, дуже відрізняється від тієї, що нападає. Всі думали, що Київ паде за 4 дні. Але що ми маємо? Всі думали, що Харків паде. Але також, що ми маємо? Та армія, яку годують краще, завжди виграє. Я був в Бучі 1 квітня, буквально за кілька годин після того, як місто було врятоване. Ти можеш готувати їжу, допомагати людям похилого віку, рятувати людей, допомагати в лікарнях. Існує багато можливостей. Я бачив людей, які купували одне яйце. Європа, яка є місцем демократії, закуповує енергоносії у диктатора. Ви, українці, стали дуже великим прикладом для світу і для мене. Тому я тут. Хосе Рамон Андрес Пуерта. Іспанський шеф-кухар, власник ресторанів у США та засновник World Central Kitchen, яка безкоштовно готує обіди для мешканців Миколаєва та інших міст України. Місія його організації – допомагати їжею у місцях стихійних лих та катастроф. Він годував людей після землетрусу в Гаїті, після буревію в Пуерто-Ріко. Його світова кухня працювала у Домініканській Республіці, Нікарагуа, Камбоджі та на Кубі. Зараз почесний доктор Гарвардського університету, шеф-кухар з 2 зірками Мішлену та двічі один з найвпливовіших людей світу за версією журналу Time допомагає людям в 10 містах України, зокрема і у Миколаєві. Хосе Андрес – друг президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Нещодавно його призначили головою консультативної ради США з питань здорового харчування. Однак нова посада не переконала його повернутись до Америки, оскільки багато чого ще не зроблено в Україні. Кожного дня World Central Kitchen забезпечує понад 4 тисячі гарячих обідів у Миколаєві, а на вулиці Соборній працює перший в Україні фуд-трак. Бум! Доброго дня. Дозвольте задати вам декілька запитань. Я місцевий журналіст. Видання Ніквєсті – це місцеве медіа. Але я не спілкуюсь українською. Добре англійською. Отже, хто запросив вас до нашого міста і чому саме Миколаїв? Ми розташовані в багатьох містах України, близько 200. В Миколаєві ми вже давно. Не особисто я, тому що Україна – велика країна. Але в нас тут є гарні партнери та декілька ресторанів, які ми підтримуємо. Очевидно, що справи йдуть добре. Також я зустрівся з мером міста та губернатором. Минуло майже 100 днів війни. Звичайно, зараз це видається трохи дивним, бо зараз люди досі воюють, помирають чоловіки та жінки. Але після 100 днів все починає приходити потрохи до норми. Але норми немає. Ми досі чуємо сирени, люди втратили роботу, супермаркети та деякі кафе закриті. Виглядає, що все окей, але на певних ділянках це не окей. Розкажіть, а чим World Central Kitchen займається саме зараз тут? Тут ми робимо багато різних речей. Ми завжди намагаємося зрозуміти, що ще ми можемо зробити. Ми шукаємо місця, де ми можемо надати допомогу. Ми думаємо, що відкрити ще одну кухню з нашими друзями з California Republic. Плануємо відкрити цю кухню в Чорноморці. Там знаходиться табір з переселенцями з Харкова, які були під обстрілами. Ви годуєте цивільних чи військових? Ми годуємо людей. Звичайно, багато цивільних. Так як ви відвідали вже багато міст, підкажіть, будь ласка, яка наразі гуманітарна ситуація, на вашу думку? В мене багато історій. Перша достатньо чітка. Я думаю, війна буде виграна, бо я бачив, що українських військових годують набагато краще, ніж російських. Та армія, яку годують краще, завжди виграє. І я думаю, український уряд і люди роблять дуже гарну роботу і піклуються про військових. Це важливо, але ще важливіше – це мирні жителі. Особливо люди похилого віку та в сільській місцевості.
Ситуація складна. Я був в Бучі 1 квітня, буквально за кілька годин після того, як місто було врятоване. Ми почали годувати людей в усіх маленьких містах прямісінько до кордону з Білорусією. Ми знаємо, що наразі 12 або 14 мільйонів українців є переселенцями. 7 або більше, не знаю точно, біженців. Та ще 7-8 всередині України, які поїхали зі своїх домівок. Це дуже велика кількість людей. Чому супермаркети закрились? Бо немає людей. Багато ситуацій. Ми намагаємося концентруватися на притулках. Ми відвідуємо 1800 тимчасових притулків. Тож ми годуємо 1800 притулків кожен день. Чому? Бо є один притулок з сотнею людей, без кухні. Немає сенсу готувати. Ми просто приносимо їм їжу, тож вони не повинні готувати. Також в сільських місцевостях, де немає супермаркетів в перші дні після деокупації, як от в Бучі, ми привозили їжу в перші дні або тижні. Але коли люди почали готувати, ми почали привозити їм пакунки з їжею. 15-20 кілограм пакунків з їжею. В тій місцевості, де люди не мають супермаркетів. Знаєте, ця громадянська організація, яку я відкрив, це не моя робота, це скоріш хобі. Я взагалі бізнесмен. І я хочу, щоб цей бізнес функціонував. Але коли бізнес не функціонує, наступає критична ситуація. Ти приходиш, щоб допомогти людям, тому що у людей немає грошей, щоб поїсти в моєму ресторані. Я бачив людей, які купували одне яйце. Коли ти бачиш людей, які купляють одне яйце, це проблема. Знову ж таки, ситуації різні. В Миколаєві, в Києві або в Бучі. Не знаю. Чернігів або десь в Харкові. Це різні реальності. Немає одного рішення для кожного. Звідки ви берете продукти, овочі, м'ясо та інше? Ми закуповуємо на місцевих виробництвах. Наша організація намагається купувати місцеве. Якщо не можемо купити місцеве, купуємо з-за кордону на фермах. Багато отримуємо з-за кордону. Нещодавно ми придбали багато тарілок, бо тобі вони потрібні, коли годуєш купу людей, а тарілок недостатньо. В країні війна, дуже багато різних факторів. Це не те, що ти береш телефон і кажеш: «Ей, надішліть мені тарілки». Ні, компанія закрита. Для нас це критична ситуація. Як ми будемо впевнені, що ці речі, які нам потрібні або потрібні нашим партнерам, будуть тут? Я також чув, що ви брали участь в евакуації людей з Маріуполя. Можете розказати про це детальніше? Особисто мене там не було. Були члени команди. Я не можу бути всюди. Але ми надіслали їжу в Маріуполь. Але не було з'єднання, і це було дуже ризиковано. У нас був човен. І якщо б ми відправились у Маріуполь, ми б зробили це на човні. У мене є човен в Ізмаїлі. Багато разів туди подорожував. Моя остання подорож в Україні була на човні. Але спочатку ми були в Бучі. Нашу кухню зруйнували в Харкові. В неї влучили ракетою. Але наші люди божевільні. По-хорошому божевільні. Вони просто на наступний день принесли нашу кухню в інше місце і почали готувати. У нас поранило 4 жінок, але на наступний день вони вже готували. І я такий: ви що, божевільні? Вони чудові божевільні люди. Зараз вороги України проштовхують в світі наратив про певну втому від новин з України, щоб менше нам допомагати. Скажіть, чи є у світі втома від України? Я кажу про можливу втомленість світу від української теми. В будь-якій екстремальній ситуації неважливо. Це ураган чи війна, люди втомлюються від новин. Для мене важливо було приїхати, і люди, які роблять дописи про те, що відбувається. Сьогодні День захисту дітей. І уряд Росії зробив допис про те, що сьогодні вони піклуються про дітей. Ви піклуєтесь про дітей і вбиваєте сотні російських і українських дітей. Ви переміщуєте сотні тисяч. Ви травмуєте тисячі і забираєте їх в Росію. Ми не знаємо кількості. Дуже важливо підтримувати Україну в її боротьбі. Вона бореться за свободу, за демократію. Не тільки для України, але й для всього світу. Дуже важливо, що президент Зеленський має такий потужний голос.
Він чудовий лідер. Він має і надалі надсилати ці важливі повідомлення. Він дуже добре їх штовхає. Очевидно, що я не люблю війну. Я не думаю, що взагалі хтось любить війну в Україні. Але це не одне і те ж, коли люди атакують чи коли вони захищаються. Українці захищають себе. І я думаю, ми маємо дати їм інструменти, щоб захистити себе. І останнє питання. Ви друг Джо Байдена. Яке, на вашу думку, в нього відношення щодо подій в Україні і чи продовжують США свою підтримку, в тому числі озброєнням? Я бачив анонс президента Байдена вчора, де він сказав, що вони дійсно планують забезпечувати вас зброєю дальнього ураження. Я думаю, це гарні новини. Я людина миру, людина, що годує. Але, знову ж таки, країна, яка захищається, дуже відрізняється від тієї, що нападає. Тому для мене будь-яка допомога людям, які захищають себе, це гарні новини. Ми маємо бути впевненими, що Європа також робить більше, тому що ця війна відбувається в Європі. І ми захищаємо. Правильно. І я сподіваюся, ми бачимо зараз світ, інтернаціональне ком'юніті разом накладає економічні санкції. Ми бачимо компанії, які вирішили, як Nike або Макдональдс, припинити вести бізнес в Росії. Я думаю, це важливо. Думаю, важливо, щоб Європа перестала купляти не тільки енергоносії в Росії, але й у будь-якої країни, де немає демократії. Ми не маємо їх підтримувати, тому що там відбувається те, що відбувається в Росії. Європа, яка є місцем демократії, закуповує енергоносій у диктатора, який зациклений на собі. Думаю, Європа освоїть урок, і ми станемо більш незалежними від країн, які можуть використовувати це проти нас. Я взагалі не бачу в покупці російського газу ніякого сенсу. Я думаю, президент Байден дійсно не має нічого проти звичайних людей з Росії, але виступає проти Путіна. Дійсно, складно зрозуміти, чому російські солдати здійснюють такі звірства тут. На жаль, у світі є багато поганих людей, але я хочу вірити, що більшість людей в світі мають добрі серця і дійсно хотів би, щоб росіяни зрозуміли, що відбувається в Україні. Але, судячи з усього, вони не знають, бо уряд продовжує затьманювати їх розум пропагандою. Але ми завжди повинні говорити, не можна мовчати. Якщо ми мовчимо, ми частина проблеми. Не можна не користуватися можливістю. У нас у всіх є друзі, знайомі по всьому світу, тому кожен, хто має можливість зіграти свою роль в боротьбі, на жаль, військові на фронті ризикують своїми життями. Але всі в Україні щось роблять. Ти можеш продовжувати переконувати людей, що Україна робить правильні речі, а Росія – ні. Ти можеш готувати їжу, допомагати людям похилого віку, рятувати людей, допомагати в лікарнях. Ти можеш писати історії, робити відео. Існує багато можливостей. Те, що я тут бачу, це те, що українці мають пишатися собою. Вони всі об'єдналися разом з президентом. Вони всі як одна людина зараз. Я знаю людей, які кажуть, я не голосував за Зеленського, але сьогодні це мій лідер. Ми бачили це місто. Я зустрічався з мером. Я думаю, він гарний лідер. Я бачився з губернатором. Я бачився з багатьма гарними керівниками. Але що мені найбільше вразило, що люди організовують себе самі і реалізовують речі. Іноді у маленькому куточку, іноді у місті, іноді в області. Всі роблять щось, і це дійсно наповнює мене. Ваші виконавці на Євробаченні, які надіслали повідомлення і гарне відео усьому світу про те, що відбувається в Україні. Існує багато можливостей боротися на цій війні. Я бачу, що Україна промовляє до всього світу. Я дійсно сподіваюся, що Україна виграє. Вона вже виграла. Хоча це і вартувало стількох життів. Але важливо виграти на всіх фронтах. Моральний фронт ви вже виграли ще до початку війни. І я думаю, що українці показали нам велику силу духу. Всі думали, що Київ паде за 4 дні. Але що ми маємо? Всі думали, що Харків паде. Але також, що ми маємо? Я думаю, Україна здивувала весь світ. Ви, українці, стали дуже великим прикладом для світу і для мене.
Тому я тут. Щиро дякую вам від всього Миколаєва.